У 10-му відкритому обласному чемпіонаті серед ветеранів з волейболу в новому сезоні зіграють 8 команд. 6 з Рівненщини, а також по одній з Львівської та Хмельницької областей. За результатом минулорічного сезону переможцем чемпіонату був «Рівнегаз». Саме вони відкрили цьогорічні змагання, зігравши з Нетішинською командою ХАЕС. У команді господарів чимало ветеранів, які свого часу грали у волейбол професійно. Проте є тут і аматори. Олександр Кривохиш – один з них. Чоловік вже 10 років поспіль займається волейболом, а зам цієї гри вчився сам. А 5 років тому він почав виступати за місцеву команду «Рівнегаз». Останні роки мене вже беруть до складу ветеранів команди «Рівнегаз». Цим дуже задоволений, вдячний спортсменам бувшим, справжнім, які підтягують мене до свого рівня. Отримуємо велике задоволення від спілкування, від гри. Здоров'я підтримуємо в належному стані. За майстерністю гра ветеранів може дати фору молодому поколінню, адже тут в командах зібралися спортсмени, які в минулому були кращими з кращих. Чемпіонат досить серйозний, досить потужний. І грають в минулому гравці, майстри спорту міжнародного класу, от ті, які грали в професійних командах. Тому чемпіонат на дуже високому рівні. Слідкували за дотриманням правил та розсуджували спірні моменти змагань між місцевим «Рівнегазом» та Нетішинським ХАЕС професійні судді. На судді ліцензовані судді, які судять чемпіонат України. От, сьогодні судять Вищу лігу України, тобто досвідчені судді, які пройшли ліцензування у нас в арбітражній колегії України. У підсумку гри рівненська команда перемогла з рахунком 3-1. Наступного разу вони прийматимуть себе команду «Олімп» з Рокитного у змаганнях другого туру, що пройдуть 17-18 січня. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин.